Вітаю, глядачі телеканалу ITV. Сьогодні в програмі «По суті» ми говоримо з начальником Сумського обласного управління охорони здоров'я Сергієм Бутенком. Пане Сергію, я вас вітаю. Отже, які плани у нас сьогодні по модернізації лікарень, от стосовно по службі онкологічної допомоги, тобто які зміни відбудуться в цій галузі? Відповідно до перспективного плану розвитку закладів охорони здоров'я третинного рівня, а цей план був заключений в програму обласну, яка була прийнята ще в 2017 році, на сесії обласної ради, в цьому плані передбачається розширення площі онкологічного диспансеру за рахунок вивільнених площ Сумської обласної клінічної лікарні, яка частково переїхала на Ковпака вулицю. На сьогодні вже проведено ряд зустрічей, нарад з будівельниками. На сьогодні велика увага приділяється цьому питанню і керівництвом області, депутатським корпусом обласної ради, адже ці наради, які вже проходили в цій будівлі, де буде поліклінічне відділення сучасне, онкологічне, були присутні депутати обласної ради, тобто актуальність сьогодні цих змін навіть не варто доводити, вона сьогодні зрозуміла, ця актуальність, і будуть виділені кошти, цей проект буде доволі масштабний, він буде з двох джерел фінансування, це обласний бюджет, а також кошти Державного фонду регіонального розвитку. Тобто колишня поліклініка обласної лікарні на Привокзальній буде так трансформована, абсолютно буде проведена і повна реконструкція з утепленням, з внутрішніми роботами, з сучасним виглядом. І там сьогодні після ремонту розміститься онкологічна поліклініка, яка виїде з першого поверху великої будівлі онкодиспансеру. А ви знаєте, що там сьогодні умови є абсолютно неприйнятними, ми про це знаємо, і лише в цьому році з'явилися конкретні шанси змінити ситуацію і розмістити з одного поверху, з малих площ, в абсолютно нормальних типових приміщеннях цей заклад. Перший поверх вивільниться, туди буде після ремонту переведено хіміотерапевтичне відділення, вже виділені додаткові кошти, вони вже є, на ремонт відділення променевої терапії, яке також там є, і воно потребує ремонту. Амбітний план також в цьому році, в першому півріччі, перезарядити джерела іонізуюче випромінювання, і паралельно йде робота по збору акумулюванню коштів з різних бюджетів для будівництва приміщення і встановлення лінійного прискорювача для променевої терапії в нашій області. Проте хочу сказати, що лінійний прискорювач, його вартість близько 100 мільйонів гривень, це процес не одного півріччя, можливо, навіть не одного року. Я хочу зазначити, з усіх третій рік, де вже з акумулювання цих коштів, близько 30 мільйонів гривень вже ми зібрали з усіх рівнів бюджетів, ці кошти сьогодні є в області. З них близько 13 мільйонів буде витрачено на перезарядку джерел іонізуючого випромінювання, адже вони, коли втрачають вже свій термін дії, їх лікування ними є не таким ефективним, і мені не хотілося би говорити, що навіть шкідливим. Тому є завдання, яке ми в цьому році обов'язково змушені будемо виконати, це заміна цих джерел. Щодо обласної лікарні, ви знаєте, переведено вже поліклінічне відділення, вже працює 5 відділень терапевтичного профілю, і на сьогодні третя черга, корпус В, він на 60% збудований, там залишилися внутрішні роботи, там на Ковпака, в цьому ж комплексі, який вже працює, виділені вже кошти частково з обласного бюджету, і також це будуть кошти Державного фонду регіонального розвитку, буде в цьому році завершений корпус В. Я думаю, що це буде вже в першому півріччі, і ми плануємо перевести туди ще 3 відділення. Це гематологічне відділення обласної лікарні, яке має бути боксованим до сучасних норм, там буде все це передбачено. Це нефрологічне відділення, яке сьогодні знаходиться от там в старій будівлі, якій 150 років, яка наполовину вже опустилась в землю. Ми забираємо звідти пацієнтів в нормальні умови, і це буде фізіотерапевтичне відділення. Тобто по обласній лікарні в цьому році працюємо в цьому напрямку, плюс
плюс хочу сказати, що вже завершується монтаж географічного обладнання після майже річного будівництва, приведення до тих сучасних умов, в яких має цей ангіограф працювати. Це відкриття нових палат, це повний комплекс приміщень, які мають бути. Дійсно, ремонтні роботи тривали майже 9 місяців, і тому була затримка з тим обладнанням, яке в нас вже в області було в минулому році. Ну, проте вже сьогодні завершується монтаж, і найближчим часом розпочнеться медична допомога, реперфузії тим, хто потребує цих втручань. Наркологічний диспансер, колишня друга спеціалізована психіатрична лікарня, сьогодні це є відділенням наркологічного обласного диспансеру, знаходиться в селі Високому. 2 роки тому всі пам'ятають, як мерзли там пацієнти, як там поривало каналізацію, мережі і так далі. На сьогодні надзвичайно затратно виходить утримувати в цьому селі, яке знаходиться більше ніж за 15 кілометрів від міста Охтирки. На сьогодні є проблема з кадрами, які туди їздять з міста Охтирки, в це село. Лікарів надзвичайно мало. Сьогодні вже навіть нічні чергування є проблематичним перекривати в цьому закладі. 165 ліжок там. Ті умови, які сьогодні там, вони не можуть бути в 21 столітті. Грубо кажучи, це бараки, сараї, побудовані в 60-х роках, в яких знаходяться пацієнти. Цього бути не може. В зв'язку з тим, що Охтирська центральна районна лікарня, наприкінці минулого року завершено її будівництво, це старий довгобуд з 80-х років, сьогодні надсучасна лікарня, якщо взяти по міркам області, це найсучасна лікарня, закуплене обладнання, зараз триває його монтаж, 5 поверхів, де буде сконцентровано всі основні служби, вивільняються ті приміщення в Охтирці, де були вони раніше відділення, ну, зокрема, травматологічне, хірургічне, це 2-поверховий корпус, майже в центрі міста, з ремонтами, з усім. Ми порахували і можемо сказати, що ми, централізоване опалення, гаряча вода, тобто всі умови, відповідно, там привезти треба його прогулянковий дворик зробити, там решітки, де потрібно на вікна встановити, і ми переведемо пацієнтів з села Високого в місто Охтирку, тому що екстрена медична допомога постійно возить консультантів, витрати на пальне. Відривають лікарів з ЦРЛ, інколи там надають допомогу. Потім ми возимо пацієнтів, так само госпіталізуємо в ЦРЛ, в Охтирку. Цей процес є непреривний, дуже дороговартісний і затратний. Плюс на вугілля, один заклад, де ми в старих котлах топимо вугіллям, купуємо тонни вугілля на рік, ну, близько, відверто вам скажу, до 3 мільйонів гривень іде на вугілля. Питання, ви уявіть, якщо буде в Охтирці централізоване опалення, ми економимо ці 3 мільйона майже коштів, скільки можна придбати ліків, як покращити харчування. І я не розумію, якщо хтось скаже, що цей крок неправильний, то я вважаю, що та людина перше в державному управлінні не орієнтується, тому що ми сьогодні, я вкотре наголошую, крім як медик зараз скажу, я ще кажу як державний службовець, і викидання, вибачте, у вікно коштів на вітер, це також відповідальність державних службовців, адже нема державних коштів, є кошти платників податків. І функція любого державного службовця має вболівати за ці кошти, так, як, не знаю, напевне, за свої. Тому ця економія призведе до покращення. Ми зберігаємо ліжка, ми зберігаємо медичних працівників, ми зберігаємо психіатричну допомогу в південному кущі області Охтирка, Писарівка, Велика Писарівка, Тростянець. У 2018 році почалась медична реформа, перший її етап – це зміни на первинній ланці. Сьогодні 2019 рік – це нові завдання, це другий етап реформи. Що буде зроблено в рамках другого етапу в області? Дійсно, 2018 рік був такий масштабний в рамках трансформації первинної ланки надання медичної допомоги. Жителі нашої області заключали декларації з лікарями, які працюють на цій ланці. Це педіатри, сімейні лікарі і терапевти. В області на сьогодні декларації з лікарями підписали 784 тисячі громадян. Це відсоток складає понад 70% жителів нашої області. По Україні цей показник середній близько 55%. Наша область сьогодні знаходиться після Вінницької області на другому місці по відсоткому співвідношенню заключених декларацій з кількістю населення. Тому це відповідь тим, хто
розповідав, що на Сумщині блокується реформа, що вона не йде. Ми починали її не так швидко, але ми почали її у відповідності до всіх нормативних і законних документів, які були на той час. Ми зробили величезну підготовчу роботу і на сьогодні запустили цей процес. Хочу сказати, що проведені сьогодні інтернет-мережі фактично в усіх амбулаторіях. Ну, у нас сьогодні 93% фактично вже проведений інтернет і мають комп'ютери лікарі первинної ланки. На квітень місяць 2018 року це було близько 7%. Тобто, ну, уявіть, яка пророблена робота, скільки виділено коштів з місцевих бюджетів. Тут хочу подякувати керівництву громад, міст, районів, які для своїх сімейних лікарів, терапевтів, педіатрів все-таки придбали. Було дуже багато бюрократичних процесів, це отримання ліцензій, це автономізація закладів, треба було поприймати рішення сесії місцевих рад про перетворення, зміну організаційно-правової форми закладу, да, з бюджетного комунального в комунальне некомерційне підприємство. Це було однією з умов підписання договору з Національною службою здоров'я, яка на сьогодні вже напряму цим лікарням дає фінансування. Якщо говорити, що змінилось, да, за цей рік, по-перше, я думаю, багато громадян нашої області, жителів області відчули, що сьогодні сімейні лікарі, педіатри, терапевти зацікавлені. Сьогодні зовсім інше відношення, адже від того, скільки він набрав пацієнтів, залежить напряму його заробітна плата. І хто сьогодні активний, до кого сьогодні йдуть, хто заслужив авторитет, хто має досвід. І навіть молоді фахівці сьогодні, хто активний, хто не сидів, скажімо, в кабінеті, а йшов, спілкувався з людьми, ті достатньо набрали пацієнтів. І сьогодні є заробітна плата до 18 тисяч гривень у сімейних лікарів. Декларації, хто не встиг заключити, заключаємо в цьому році, адже це буде до кінця цього року зробити бажано всім. В цьому році реформується вторинний рівень. Вторинний рівень – це всі лікарні, які стаціонарно лікують. Це наші всі центральні районні лікарні, а також міські лікарні. У нас є вони в Конотопі, в Шості, в Сумах. Що змінюється? Змінюється так само, вони змінюють організаційно-правову форму і стають комунальним некомерційним підприємством і до травня місяця укладають угоди з Національною службою здоров'я. Фінансування цих закладів відбуватиметься ще так, як минулого року, тобто з субвенцій з державного бюджету медичної, але крім того, з 1 липня цього року вони заключають декларацію і на такі послуги, якщо чи обстеження, чи лікувальні процедури, чи лабораторні аналізи, на які направляє лікар з первинки, тільки в цьому випадку буде оплачувати Національна служба здоров'я, 54 цих послуг затверджено сьогодні розпорядженням Кабінету міністрів. З них 12 лабораторних аналізів і решта – це діагностичні і лікувальні процедури, ну такі там як рентгенографія, УЗД-діагностика, ендоскопічні дослідження і лікувальні процедури. На сьогодні, окрім тих коштів, які вони отримують субвенції, тобто минулорічний у них буде, да, от рівень коштів, вони плюс будуть отримувати за кожну процедуру рентгенографічну, УЗД-діагностику і так далі, плюс. І таким чином вони зможуть і вже покращити фінансування, заробітну плату тим лікарям, які працюють в цих закладах. Змінюється багато, також цим закладам потрібно дуже швидко комп'ютеризуватися. Електронна медицина сьогодні дуже важлива, бо вводиться 4 нових електронних документи, я вже не раз це зазначав, це електронний рецепт, електронна картка, електронне направлення. Заклад вторинної ланки не зможе працювати, не маючи комп'ютерної техніки. Не маючи доступу до інтернету, цей заклад фактично буде поза межами надання медичної допомоги. Багато зусиль обласна влада приділяла тому, щоб створити на території Сумщини 6 госпітальних округів для того, щоб доступна медицина була для людей. Чи вдалося це зробити? Скільки округів фактично ми маємо? На сьогодні створено 6 госпітальних округів. Підписаний 16 січня цього року документ. 16 січня було підписане розпорядження Кабінету міністрів України про створення 6 госпітальних округів. Це, власне, те, що ми відстоювали, адже ми наголошували на тому, що щільність населення області менша, ніж загальнодержавна, якщо по Україні.
країні на одному кілометрі живуть 72 людини, то у нас 42 людини, а в північних районах 14 людей на кілометр. Тому села у нас розташовані доволі далеко один від одного, і для того, щоб організувати, вчасно доїхати і так далі, ми все-таки наголошували на 6 госпітальних округів, адже основні умови були це 60 кілометрів радіус і 60 хвилин доїзд. Тому все-таки дослухалися, підтримали, і на сьогодні наступає другий процес – це формування госпітальних рад, адже госпітальна рада буде, власне, і опікуватися вже розвитком цієї території, цих 6 госпітальних округів. Буде 6 госпітальних рад. На сьогодні ми плануємо підготувати розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації, в якому буде розписаний конкретний алгоритм дій. Ми говорили про медичну реформу, і в рамках медичної реформи також були зміни в роботі екстреної медичної допомоги. Як саме розмежувати екстрено і невідкладно? От які тут є нюанси, на що треба звертати увагу людям? По суті, робота екстреної медичної допомоги, вона в цьому році, в наступному році змінюватися не буде, але розставлені деякі пріоритети, тому що ми виходимо з ситуації, яка на сьогодні є. Ви знаєте, що екстрена медична допомога у нас – це обласний заклад, він має центр в Сумах, має Сумську станцію, має першу підстанцію Сумської станції на привокзальній, також має 5 станцій і 12 підстанцій по всій області, 46 пунктів постійного базування. Надзвичайно розгалуджена мережа цього закладу, і ми організовуємо надання екстреної медичної допомоги. Хочу от зараз нагадати, що є два види надання допомоги. Є екстрена допомога, є невідкладна. До екстреної медичної допомоги відносяться це дорожньо-транспортні пригоди, падіння з висоти, інсульти, інфаркти, отруєння, інші стани, які загрожують життю буквально в хвилини. Це є екстрені виклики, і на сьогодні наша станція, наш центр повністю забезпечені і медикаментами, і пальним для того, щоб відповідно до закону про екстрену медичну допомогу цю допомогу надавати. І ми її надаємо в повному об'ємі. Проте на сьогодні є скарги у нас. Ви знаєте, у нас працює диспетчерська обласна, де працюють лікарі, фахівці, консультанти. І на сьогодні, коли людина просто викликає за інерцією, да, швидку медичну допомогу для того, щоб поміряти тиск, на жаль, на сьогодні такі виклики, такі дзвінки на центр екстреної медичної допомоги подекуди завершуються консультуванням диспетчера. Він рекомендує, що прийняти, і ми спрямовуємо це на первинну ланку. Адже сьогодні сімейні лікарі, які заключили декларацію, вони мають чітко обмежений перелік своїх пацієнтів, вони їх всі знають, вони з ними на зв'язку. І тому сьогодні профілактикою, да, гіпертонічної хвороби, ускладнень і так далі, міряти тиск, має це забезпечувати первинна ланка. І сьогодні тому і розмежовували, щоб робити чітко кожен свою роботу. І тому сьогодні скарги, які надходять від жителів, що екстрена відмовила і не приїхала поміряти тиск, або не приїхала на температуру 37,5, ми сьогодні даємо відповіді. Ми сьогодні ссилаємося на нормативну базу. І ми сьогодні активно залучаємо, ми такі всі виклики передаємо на первинку, вони їх аналізують, вони потім цих пацієнтів відвідують, але ще раз хочу, щоб наші громадяни з розумінням віднеслися. Сьогодні виклик бригади екстреної медичної допомоги, саме елементарний, з одним фельдшером, коштує більше 800 гривень. Це просто виклик. По місту Суми на сьогодні має по нормативам працювати 33 бригади, для того, щоб вчасно доїжджати, щоб всі-всі виклики обслуговувати. Сьогодні працює в місті Суми 15 бригад. І під сезон треба враховувати і так далі. Ми їдучи міряти тиск, інколи можемо не встигнути на дорожньо-транспортну пригоду, де секунди, хвилини вирішують, житиме людина чи не житиме. І тому на сьогодні, ще раз кажу, екстрена медична допомога виконує сьогодні в повному об'ємі свої функції, доставляє пацієнтів, надає допомогу, але невідкладні виклики по нормативній базі сьогодні мають обслуговуватися на первинці. Тому чому я кажу, що декларації до кінця року треба заключати, адже на сьогодні
лікарі мають своїм середнім медичним персоналом первинної ланки все-таки цю роботу проводити. Ми звернулися до багатьох сьогодні міст і районів, що ті, хто хочуть, органи місцевого самоврядування, щоб екстрена медична допомога обслуговувала і невідкладні виклики, ми звернулися до тих, щоб вони передбачили кошти. Вони можуть відкрити або у себе пункт невідкладної, як це є в деяких районах і немає з цим проблем. Телефонують, от як в Тростянці, наприклад, телефонують, да, в 103, поміряти тиск. Не виїжджає бригада екстреної, виїжджає бригада невідкладної, яка чергує в ЦРЛ. Тобто поміряти тиск, температура 37,5, онкохворому зробити знеболюче. Виїжджає та бригада, яка робить цю роботу, а екстрена виїжджає на ті стани, про які я говорив. У нас сьогодні 85% бригад – це фельдшерські. Фельдшер дуже часто, я думаю, громадяни, це хто викликає в екстрену, бачать, приїжджає одна людина. Це не тому, що ми економимо кошти, це тому, що сьогодні за таку зарплату, як, на жаль, мають фельдшери на екстреній медичній допомозі, довго ніхто працювати не хоче. Швидка плинність дуже кадрів, невелика заробітна плата і величезні навантаження на цих людей не дають нам можливості, розумієте, обслуговувати всіх, бо просто хочу викликати швидку. Тому ми сьогодні проводимо роботу з медичними училищами, ми сьогодні залучаємо різні креативні, придумуємо моменти, щоб молодь, яка в училищах, залучити для роботи на екстрене. Але ми чітко розуміємо, поки не буде фінансової мотивації, допоки буде проблема у нас з кадрами. На сьогодні у нас почастішали випадки запущених інфарктів міокарду. От якщо там насморк, якщо температура 37,5, якщо там незначний тиск, ми рекомендуємо звертатися до сімейних лікарів, але коли ви відчуваєте біль за грудиною, в грудній клітині, в руці, в щелепі, в лопатці, це може говорити про те, що це або передвісник, або вже і симптом інфаркту міокарда. Не обов'язково одразу викликайте екстрену медичну допомогу 103. На сьогодні у нас в області працює програма, яка для жителів нашої області безоплатна, де проводиться дуже оперативно при інфаркті міокарда коронарографія, стентування. І такі люди у нас навіть не залишаються інвалідами. До того ці люди просто ставали інвалідами, а подекуди і помирали. На сьогодні дуже швидко працює в цьому напрямку екстрена медична допомога. І тому, коли є цей симптом, я просив би жителів не зволікати з викликом екстреної медичної допомоги. По багатьох областях України дуже така складна ситуація з захворюваністю на грип, на ГРВІ і також особливий якийсь такий сплеск, ціла епідемія кору. Яка ситуація на Сумщині? Рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип у нас складає 502 на 100 тисяч населення. Це на 0,2% нижче порогового рівня. І, в принципі, це типовий для цієї пори року і під поріг. На сьогодні не можу сказати, що ця ситуація у нас є неконтрольована, вона сьогодні контрольована, стабільна. За попередній тиждень у нас захворіло 5489 осіб, з них 276 осіб госпіталізовано, це 5% від усіх захворівших, і серед госпіталізованих фактично 167 осіб або 60% – це діти. Надається допомога, лікуємо ми. В деяких закладах області є призупинення навчального процесу для того, аби ці процеси зупинити. Це і в Охти, це і в Путивлі, і в Шості, і в місті Конотоп, або повністю, або частково обмежений навчальний процес не на тривалий період. Ситуацію по кору по всій Україні, вона наближається до епідемічної. На Сумщині вона протягом 2018 року і зараз залишається стабільною, але, скажімо такою, динаміка не покращується. Тобто в тиждень ми в області виявляємо близько 10 випадків захворюваності на кір, причому це не групові спалахи, це поодинокі в різних районах. Всі райони міста області фактично мають кір, тому
за минулий тиждень у нас 7 випадків було, 4 дорослих, 3 дітей. Летальних, важких випадків у нас від кору не зафіксовано було ані в минулому році, ані в цьому році. Проте у нас від ускладнень грипоподібних станів ми в цьому році вже маємо 3 летальні випадки. Це 2 чоловіки і жінка в місті Конотоп. Відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, профілактику ніколи не треба припиняти, навіть в розпал епідсезону профілактика грипу, ГРВІ проводиться. На сьогодні цього препарату немає закупленого за державні кошти, тому що він не внесений в перелік, національний перелік лікарських засобів. І на сьогодні громадяни, хто хоче щепитися, можуть придбати на замовлення в аптечній мережі і щепитися за місцем проживання або за місцем заключення декларації з сімейним лікарем. По кору у нас щеплень навіть більше, ніж достатньо. 140% річної потреби маємо. На перший квартал абсолютно забезпечені. Щеплюємо дітей безоплатно. Придбана вакцина за кошти держбюджету. І, крім того, дорослі люди з групи ризику – це медичні працівники, освітяни, а також військовослужбовці. Також ми їм даємо, відповідно з дозволу Міністерства охорони здоров'я, ці вакцини. Сьогодні і військові частини, і заклади освіти, і охорони здоров'я роблять заявку на управління, і ми видаємо вакцину проти кору. Дорослі люди, громадяни нашої області, також можуть на замовлення в аптечній мережі отримати, купити вакцину проти кору і щепитися за місцем проживання або за місцем підписання декларації.